геополітичного розташування, а також економічного дисбалансу між країнами Азії та Заходу. Для того, аби убезпечити себе від прикрих несподіванок, Україна повинна створити сучасну систему державного управління, яка б підвищила ефективність протидії нелегальній міграції. Ця робота триває, однак краю її поки що не видно. Втім, як і потоку нелегальних мігрантів, котрі рухаються через Україну. Вітаю вас! Про нові події міжнародного життя дивіться далі у безпековому огляді. У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулося засідання військового комітету на рівні керівників генеральних штабів. У зустрічі взяли участь військові керівники із 62 країн-членів та партнерів організації. Україну представляв начальник Генштабу, головнокомандувач Збройних сил, генерал-полковник Іван Свида. Він поділився досвідом підготовки українських військових для участі у силах реагування Альянсу. У свою чергу, головнокомандувач Об'єднаними силами НАТО в Європі представив нову структуру сил реагування Альянсу. У ході засідання комісії «Україна-НАТО» йшлося про реалізацію державної програми розвитку українських збройних сил на 2006-2011 роки в контексті нинішньої економічної ситуації. Військовий комітет Альянсу відзначив успіхи, досягнуті в українській оборонній реформі, і заохотив Україну продовжувати перетворення. У форматі засідання Ради Росія-НАТО йшлося про військову співпрацю і просування практичних дій у сфері логістики, боротьби з піратством і тероризмом, пошуку і порятунку на морі. Вперше з літа 2008 року відбулася зустріч начальника Генштабу Збройних сил Росії генерала Миколи Макарова та глави військового комітету НАТО адмірала Джанпаоло Ді Паоли. Наступне засідання Ради Росія-НАТО на рівні військових представників проведуть у травні. Керівники генштабів країн Альянсу обговорювали також військовий вимір розробки нової стратегічної концепції НАТО з урахуванням актуальних безпекових викликів. Ішлося і про роль Альянсу в Афганістані та Косовому. Військові керівники НАТО домовились про підтримку зусиль у боротьбі з піратством в межах операції «Океанський щит». Середземноморський діалог розгорнувся довкола морської стратегії НАТО та концепції щодо операцій з морської безпеки. Генсек НАТО підкреслив потребу в Альянсі, здатному ефективно займатися майбутніми проблемами при існуючих фінансових обмеженнях. Нову стратегію щодо Афганістану в Лондоні обговорили представники високого рівня більше як 70 держав, а також генеральні секретарі НАТО та ООН і керівники інших міжнародних організацій. Міжнародна спільнота бере курс на повернення в мирне життя бойовиків антиурядових формувань. Партнери Міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані запевнили в підтримці уряду Хаміда Карзая. На їхню думку, цей уряд має взяти на себе більшу відповідальність за управління країною і за гарантування безпеки в ній. Андерс Фог Расмуссен привітав ініціативу кількох держав збільшити свій внесок у навчальну місію в Афганістані. Під час заходу оприлюднено офіційне звернення міністра закордонних справ України Петра Порошенка до учасників міжнародної конференції. Генсек НАТО призначив нового вищого цивільного представника Альянсу в Афганістані. Ним став посол Великої Британії у цій країні Марк Седвіл. Дипломат долучиться до координації зусиль міжнародної спільноти в цивільній сфері, щоб сприяти стабілізації ситуації в Афганістані. Посол Седвіл став п'ятим вищим цивільним представником НАТО в цій країні від введення цієї посади у 2008 році. Генеральний секретар НАТО взяв участь у конференції «Жінки, мир і безпека», яка відбулася в Брюсселі. Конференцію приурочили до 10-літнього ювілею ухвалення Організацією Об'єднаних Націй історичної резолюції 1325. Цей документ закликає до повної і рівноправної участі жінок у запобіганні конфліктам і постконфліктному відновленні. У своєму виступі Андерс Фог Расмуссен зазначив, що органи військового управління НАТО розробили керівні принципи для інтеграції гендерних питань у всі види діяльності Альянсу на основі резолюції ООН. Більше інформації про НАТО ви завжди можете знайти на офіційній інтернет-сторінці організації або звернувшись до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Не забувайте також дивитися персональний блог Генерального секретаря Альянсу. Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.